Добрий ранок. Добрий ранок, мої дорогі друзі. І ми знову налаштовуємось на новий день, налаштовуємось на його енергії, на його вібрації, з тим, щоб якомога ефективніше прожити цей день, не дивлячись на ті обставини, що складаються сьогодні і на планеті, і у нас в країні. Отже, працюємо. Зосередимось на своєму серці, зосередимось на відчуттях, зосередимось на єдності з планетою, з Всесвітом. І починаємо глибоко дихати, відчуваючи своє тіло, усвідомлюючи його і відчуваючи його зв'язок з планетою, з Сонцем, сонячною системою, якщо хочете, і йдете далі, поширюючи відчуття цього зв'язку. Oh.
Так розпочався сьогоднішній день, в який я бажаю вам щастя, успіху. Я бажаю, щоб цей день максимально наблизив нас до перемоги. Ну і я запрошую вас на каву. Так, я каву п'ю отак. Це надзвичайна кріпка кава, але я з радістю смакую ту каву, якою ви нас пригощаєте. Тут, під кожне відео, є посилання на те, щоб пригостити нашу команду кавою. Ми дуже тішимось кожній філіжанці. Особливо, коли хтось заходить і купує на всіх. Це класно. До речі, це так приємно, коли ти приходиш і хтось пригостив 10 філіжанок кави. Це круто. Ми молимося за наших спонсорів. Ми молимося щодня за наших спонсорів. Ми молимося за Україну, ми молимося за вас, друзі, ми молимося за безпеку. Ми дякуємо вам за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами на своїх сторінках і в своїх соціальних мережах, соціальних групах. Ми дякуємо вам за підписку на Facebook, Instagram, Telegram і, звісно, на підписку в YouTube. Я зараз перевірю наш британський YouTube, на який ви мали би підписатися. Як я вас дуже просив. Ну, вже краще. Ну, але може бути краще. Ну, виходячи з того, що наші етери дивляться 3 тисячі людей, ну, до 3 тисяч. Я хотів би, щоб 6-10 дивилися наші етери і ранішні. Це змінює обставини вашого життя, ваше самопочуття, ці етери. Вони на це є спрямовані, і вони дають цей результат, ви це знаєте. Ну, і я все одно вдячний. У нас прям ми покращили досить добре підписку на YouTube. Тому дякую вам дуже. Дякую. Я маю на увазі Майстер Овен Стефан Академі UK. Це британський YouTube, який призвано для розповсюдження наших енергій в Європі. Там, де сплять набагато кріпше, чим нас розбудили війною. Це жахливо, але тим не менше. Бо три революції нас не будили. Отже, мої любі, дякую за те, що записуєтесь на навчання 30 вересня, перший ступінь. І, звісно, дякую вам за те, що продовжуєте проходити марафони. Вони змінять ваше життя. І готуємось скоро новий марафон. І має бути вже про це повідомлення. Обіймаю.